Газом в дитяче обличчя. Так завершилася прогулянка вісьмох підлітків біля під'їзду п'ятиповерхівки. Вона дала їм 5 хвилин, аби забратися геть, а потім вже з газовим балончиком змусила не піти, а втекти, та ще й зі сльозами. Це було близько 7 вечора. Ось тут, біля квітника, підлітки збиралися чи не щодня. Мама Ангеліни не одразу зрозуміла, чому донька та її друзі прибігли у сльозах. Вони криком кричали на весь дом, а того, що у них це все пекло, воно все красне, бордове. Батьки викликали швидку та після огляду дітей відпустили додому. Попри промивання, очі пекли до самого ранку, каже 13-річна Ангеліна. Вона тепер гуляє подалі від місця нападу. Ми побоялися, що вона знову вийде, тільки вже не з балончиками, а з кислотою. Просто сиділи на лавочках, згадує Ангеліна той вечір, коли з під'їзду вийшла жінка і сказала підліткам йти геть, а невдовзі повернулася. Почала бризкати нам балончиком. Сказала, ви вже тут сидите 15 хвилин, чого ви сидите? Дуже обідно, ні за що, що вона бризгала. Ми нічого плохого не робили, ми просто сиділи, просто спілкувалися, як діти. Пенсіонерки, що живуть поруч, нападницю не виправдовують, але визнають, порушники тиші дратують. Они сами еще заработали. Кричат так, что спать невозможно, давление поднимается. Клянусь, идите, садитесь, идите в парк, идите за школу. Чего вы тут старикам это мешаете? Маленькие детки. Та якби и дійсно шуміли, є цивілізовані методи добитися тиші, обурюються інші. Вообще она не имела права это сделать. Она должна вызвать милицию была, если дети шумели. К родителям могла обратиться. Жодної скарги на дітей від сусідки не було, кажуть батьки потерпілих, і вимагають покарати нападницю. Зачем дітям глаза бризгати тим перцовим балончиком? У нас була алергетика, извините, це можна було і скоро не дождатися. Після газової атаки жінка відмовилася говорити і з батьками, і з поліцією. До оселі нікого не пустила, двері ніхто не відчиняє досі. Боротьба за тишу вже обернулася для жінки кримінальним провадженням. Їй загрожує штраф та навіть обмеження волі. Слідчі надали правову кваліфікацію за статтею хуліганство. Треба вилучити цей газовий балончик, щоб розуміти саме, який вона застосовувала. Бо є балончики, на які потрібен дозвіл, є ті, які у вільному продажі. Та поки слідчі вирішують, як жінку таки знайти і викликати на допит. Тим часом лавки під під'їздом порожні вже добу, бо сидіти біля квітника ніхто не наважується.